Колекція «Нормандія у живописі» – це 120 картин французьких художників кінця 18-го, початку 20-го століть, які оспівують одноіменний мальовничий край. До нашого міста привезли 57 полотен. Подібних експозицій Дніпропетровський художній музей не приймав за всю історію свого існування. Некоторих художників ми з вами знаємо, а некоторі – це художники, які звісні тільки для французів. Вот для нас это, конечно, тоже интересно. Мы видим произведения художников, которые для нас были плохо известны или совсем неизвестны. Диапазон представленных напрямков мистецтва вражає. Тут и реалисты, и романтики, и импрессионисты с постимпрессионистами. Та головне не це. Виставку насправді можна вважати народною. Это не выставка, допустим, какого-то некого государственного музея. Это выставка общества, которое хочет воспеть, прославить свой нормандский край. И как раз картины все повествуют об этой земле. Ціну цих оригінальних шедеврів хранителі експозиції не оголошують. Мовляв, цінність моральна та естетична значно більша за будь-які гроші світу. Нормандський живопис – це не так просто. Це не просто дістатися до моря, тому що в 19 столітті до нього дістався потяг. Аби дістатися до цього моря, до цієї природи, потрібно провести своєрідну дослідницьку роботу, спробувати побачити дзеркало самого себе, піти далі за межі наших щоденних турбот, щоб знайти щось більше, щось, що відображає нас справді. Самих себе і нормандський живопис у собі вже могли відкрити жителі Львова і Києва. Там виставка мала справжній успіх. 40 тисяч посетителей в Львові, більше 50 в Києві. То, що я можу желати городу Дніпропетровську, і що вони ще більше посетителей. Як воно буде у нашому місті, покаже час. Ті ж, кому пощастило відвідати виставку уже у день її відкриття, тішаться. Мовляв, це не лише втілення естетичних мрій, а й неабияке джерело натхнення. Побачити їх вживу для мене дуже багато значить, і це неймовірний опит. І я би хотіла, може, перейняти щось вживу, але зовсім не так, як на репродукціях. Тож долучайтеся до високого мистецтва і ви. Маєте час. У Дніпропетровську експозиція перебуватиме до 13 січня. Дар'я Коляда, Дмитро Больчак. Новини 9 каналу.